Отже, це остання лабораторна робота з пошуку глобальної мережі. Ми будемо використовувати вже більш сучасний інструментарій, ніж в попередніх наших роботах. Треба використовувати штучний інтелект під час пошуку. Я відкрию цей PDF-документ, завантаживши його, для того, щоб продемонструвати зміст завдання. Що нам треба буде зробити? По-перше, так, трошки тут я помилився. Ми будемо відповідати на питання, які у нас знаходяться в першій лабораторній, використовуючи спочатку чат GPT, по-друге, Gemini, ну або в іншій послідовності. І відповіді на питання, яке ми будемо знаходити за допомогою штучного інтелекту, ми будемо зберігати знов в Microsoft Excel. Це пункт третій. До кожної відповіді ми будемо робити, як і в попередніх разів, окремий аркуш на відповідь. Кожен аркуш у нас з вами повинен містити два скрина відповіді на питання з першого штучного інтелекту та з другого штучного інтелекту. І після того, як ми знайдемо чи не знайдемо відповіді на відповідне питання, ми зробимо невеличкий висновок. По-перше, чи нам вдалося застосувати цей інструмент для виконання цього завдання, тобто для конкретного знаходження відповіді на конкретне запитання, чи не здалося. І другий невеличкий відгук, чи співпадає у нас з вами результат пошуку з ручним, чи не співпадає. Ось усе, що нам треба буде зробити. Отже, я відкрию в одному вікні наш чат GPT, в другому вікні я відкрию штучний інтелект від Google. Вони багато ресурсів не забирають. Ми створимо нову доповідь і в Gemini теж, чи можна зробити новий чат. Перш ніж почати працю, обидва штучних інтелекти підтримують розмову на українській мові. Але ми з вами повинні це вказати, тому що за умовченням може використовуватись інша мова, навіть не англійська. Це залежить від багатьох умов, ми їх розглядати не будемо. Тому на англійській мові або на українській мові ми задамо параметри спілкування. І в чаті GPT параметри спілкування, і в Gemini можна задавати приблизно одні і ті ж умови. По-перше, ми можемо вимагати спілкування так, як від живої істоти, але для цього нам треба, скажімо так, надати певних характеристик штучному інтелекту, сказати, з яких питань він є спеціаліст, на якій мові він розповідає і в якому вигляді ми бажаємо отримувати результати нашого спілкування з системою. Отже, ми кажемо, що я бажаю спілкуватись на українській мові з тобою. Далі надаємо приблизний напрямок взаємодії. Чи допоможеш ти знайти в інтернеті, можна так написати, відповіді на мої запитання? І знов я на всяк випадок здублюю,
і надати їх на українській мові. Це друге призначення, і по-третє, чи зможеш ти дати посилання на джерело, з якого будуть отримані ці відповіді. Ось так. Приблизний напрямок того, що ми бажаємо отримати, я задав. Далі ми в Gemini завантажуємо все це і дивимось на першу відповідь, яку надає нам система. Вона відповіла в даному випадку позитивно. Це дуже добре. І навіть надала приклад. Приклад, як з цим можна працювати. Далі, я цей запит який ми склали для Gemini, буду надавати для чата GPT. Подивимось, інтелект від OpenAI відповідає трохи довше, ніж Gemini, ну тому є декілька варіантів, але ми теж позитивну відповідь отримали. Ось. Отже, ми підготували обидві системи для того, щоб вони видавали те, що нам з вами буде потрібно. А далі ми повертаємось до... Ну, давайте почнемо оформлювати цю лабораторну. Все ж таки, це у нас чи практично вправо. Використанням штучного інтелекту збільшуємо, як завжди, розміри, кажемо, хто це виконав, студент групи такой-то, там чогось, 24, там один, прізвище, ім'я по батькові. Ми на варіанти в даному випадку ділитися не будемо, і відповідь 1, відповідь 2 і таке інше. З цим ми теж вже, я думаю, призвичаїлись. Замість аркуша ми з вами будемо казати, що це відповіді. Як користуватися Excel ми вже знаємо, а й знали, мабуть, зі шкільних курсів. Повертаємось до наших питань. Так, де в мене знаходиться перша лабораторна, я її замість завантаження можу відкрити прямо тут. Там було питання знаходження радіоприймача так, не копіюється, треба все ж таки, мабуть, завантажити. Ладно. Зараз я відкрию в Акробаті і звідси запитання спробую забирати. Щоб ми з вами не перебирали. Задаємо питання і подивимось, що відповідає. Позитивна відповідь у даному випадку. Але не надано джерело. Знайдено два сайти. Ага, ось таким чином. Джерело таки у нас є. Тобто в даному випадку повна відповідь. Я роблю принтскрін, закидаю ось сюди таким чином. Далі з контролем
та перекручуючи колесо мишки, ми з вами можемо зменшити масштаб відображення на екрані. Можна обрізати, можна не обрізати. Рухаємось далі. Та ж сама відповідь в стоп. Пробачаюсь. Я забув, що в мене в буфері скрін. Чи є в телефоні Nokia радіоприймач? Відповідь від Google у нас з вами теж позитивна. І теж є посилання на сайті. Обидва посилання в нас нібито влаштовують. Ми не вказували, на яких сайтах шукати. Тому в пошуку ми можемо отримати сайти, заборонені на території України. Но, ну, в даному випадку там є посилання на європейський сайт. Перша відповідь отримана. Рухаємось далі. Запитання щодо типу пам'яті, яка підтримує материнська плата Huanangi. Закрив, вибачаюсь. Давайте спочатку подивимось сюди. Стоп, знов щось не те. Знов в мене не скопіювалася ось ця ж штука. Так. Це треба прибрати якось. Який тип підтримує материнська плата? Материнська плата відповідної моделі підтримує пам'ять DDR3. Тут безліч її характеристик, але я не бачу в даному випадку відповідь джерело. Чому так вийшло? Із-за того, що я туди закинув скрін, і він намагався її розпізнати, мабуть, таки вийшло саме так. Посилання на офіційний сайт та інтернет-магазин, де все це є. Можна відповідь робити в якості скріна, можна скопіювати все це. Кнопка копіювання, експортування і таке інше у нас тут теж наявно. Скопіювали в буфер, закинули, наприклад, ось сюди відповідь на перше запитання за допомогою Gemini. Ну, можна трошки тут налаштувати вирівнювання зверху зробити. Ось таким чином. Так, рухаємось ось сюди. Стоп. Знов чуть не зробив помилку. Чат GPT відповідає на запитання. А, і я забув зробити висновки. Ми вже відповіли на питання, а висновки я прогавив. Знайдено один сайт, де ми змогли знайти відповідь на це. Ну, давайте скріном на цей раз вставимо. Повернемось до першої відповіді і зробимо невеличкий відгук. Давайте навіть можна два зробити. Ось два таких поля для того, щоб ми з вами розуміли, про що йдеться. По-перше,
Ну, я знов збільшу шрифт. Запитання, чи знайшли ми інформацію? Відповідь так. Інформація знайдена. Далі. Чи збігається з попередньою лабораторною відповіддю? Відповідь збігається. Ось тут у нас з вами теж вийшло те саме, тому у нас з вами відповіді збігаються. Так, ще подивимось ще раз на те, що у нас там запитують в лабораторних. У нас запитують, чи співпадає. Так, ми відповіли. Таким чином на кожному аркуші ви можете це робити та надавати знизу, ну чи згори, мабуть. Якщо у нас скрини, можна надавати ці відповіді згори тут. Відповіді збігаються, і результати знайдені. Інколи у нас може давайте подивимось наступне, скільки коштує гороховий протеїн в Україні. Да? Спробуємо знайти відповідь на це запитання. Так, знов в мене нічого не скопіювалося. Так, чомусь. А, тому що я знов це намагаюсь скопіювати з Teams. З Teams замість... Так, не те. Ось вона. Так, скільки коштує? Скільки коштує? Що нам каже? Знайдено 4 сайти, які розповсюджують в межах України цю річ чи речовину. І ось є приблизні ціни. Відповідно, це ціни з інтернет-магазинів. Залежно від якихось факторів, відповіді теж є, але чат GPT в даному випадку краще. Краще зробив завдання, більш приємний має вигляд. Тобто в даному випадку у Gemini є невеличка така, як би це сказати, негода. Gemini треба налаштувати, щоб він не пустомовив, тому що у нас тут досить просте запитання, на яке ми отримуємо дуже складну відповідь. Далі. Облігації якоїсь там області. Закидаємо пошук. Дивимось, що надає у нас з вами за посилання. 13 жовтня 07 року. Чат GPT в даному випадку відповідає так само. І в даному випадку ми не отримали посилання. Надаємо додатковий запит. І в додатковому запиті ми вже отримали 2 посилання на джерел, з яких обиралася відповідь.
рухаємось наступним питанням про шановну Кандалізу Райс. Задаємо у двох системах пошуку. А Gemini в даному випадку не зміг знайти відповідь. І надав можливі причини, чого він не зміг зробити, і дав напрямок, як вточнити це. Ну, теж багато-багато розмов надав. ChatGPT спрацював більш детальніше. Він знайшов три джерела, в яких є розповідь на відповідну тематику. Але теж вказав, що вдовольнити запит не може, і надав певних напрямків, яким чином далі здійснювати пошук. Ну, тобто, якщо детальніше не налаштовувати систему, в даному випадку ми надаємо перевагу все ж таки чату GPT. Чому так виходить? Річ у тому, що кожного дня в чаті GPT ми можемо користуватись трьома чи чотирма запитами безкоштовно платною моделлю, яка має досить суттєві переваги. А далі вже запити йдуть за спрощеною моделлю. Це теж треба пам'ятати, коли ви користуєтесь цими системами. Про перший вдалий запуск ракетоносії Ілона Маска запитання. Так, ось таким чином. Подивимось, що нам розповідає. Нам розповідає три джерела інформації, в якому про це є, йдеться. Перший запуск 2015 року. Наступний. Рухаємось сюди. 28 вересня 2008 року. Четвертий запуск Falcon 1. Чому так відбулося? Навіть у тому, що навіть Вікіпедії, як ми вже бачили попереднього разу, коли здійснювали пошук, досить багато посилань, досить багато типів ракетоносіїв, які в космос у нас відсилалися. І без додаткового вказання типу інколи ми можемо отримувати ось таке. Для того, щоб деталізувати інформацію, в системі ChatGPT є відповідні сервіси. Є на платній основі, є безкоштовні сервіси, і там є можливість аналізувати документ. Ну, тобто, якщо ви енциклопедію або Вікіпедію в PDF-форматі закидаємо, є можливість аналізувати з цього документу. Лише з цього документу. Відповідно, якщо там в хронологічної послідовності надана інформація, ми б отримали гарний результат. В даному випадку інформації багато з різних сайтів, і ми можемо, мабуть, сміливо сказати, що одна з систем, да й інша, не досить вдало впоралась з цим завданням. Тобто перший негативний відгук ми з вами отримали. Рухаємось далі. Поняття інформаційних технологій, яке є і в нашому підручнику, заганяємо його сюди, і я вже зрозумів, що нам ChatGPT, який перейшов до спрощеного варіанту, вже не надає джерело інформації. Я десь
вже в нього вточного функцію, деталізуємо, звідки ти це взяв. Ось. Чат GPT в даному випадку вирішив повну відповідь ще раз переробити. А, ось, в мене завершилась в даному випадку платна модель на сьогодні, і наступного дня лише я змогу використовувати максимально, як ото кажуть, розумний штучний інтелект, потужний штучний інтелект, для того, щоб отримувати відповіді. Відповідь отримали, далі інформаційна технологія, і я не... А, ось, посилання на Вікіпедію. Тобто Gemini, як ви зараз вже могли це побачити, балакати дуже полюбляє і кучу зайвих елементів, ага, ну, надає. Ну, плюс це чи мінус, це таке питання. Ми робимо простий пошук, ми не задавали параметри в спілкуванні максимально точно. Тобто, для того, щоб отримати відповідь більш ущільнену, ми могли би надай стислу відповідь та посилання на джерело. Давайте спробуємо ось так зробити. Для того, щоб у нас не було витвора мистецтва. Ось, мабуть, в такому вигляді відповіді нам зручніше отримувати, ніж простиню, в якої там досить багато елементів. Я думаю, що ми з вами зрозуміли, як робити звіт з цієї лабораторної. Маю надію, що це буде корисний досвід, який допоможе вам в пошуку інформації в майбутньому, який допоможе вам в оформленні документації різноманітної, та й допоможе в житті. А вже ж у команди Microsoft є власний штучний інтелект, який вбудовано до Bing, там Copilot, другий пілот нашого крейсера. Є досить багата кількість штучних інтелектів, які дозволяють розвивати мистецтво. Но про це ми поговоримо, якщо ви забажаєте слухати наш курс з хмарних технологій. Ну, а на сьогодні, мабуть, усе. Я вам дякую за увагу.